На Дніпропетровщині затримали чоловіка, який розповсюджував вірус Петя. За повідомленням кіберполіції України, 51-річний мешканець Нікополя залив на файлообмінники і в соціальні мережі відео з докладним описом, як запустити вірус на комп'ютерах. У коментарях він додав посилання і на сам шкідливий файл. Відомо, що від рук хакера постраждали близько 400 комп'ютерів. Також виявили перелік компаній, які навмисно користувалися вірусом. І таким чином приховували злочинну діяльність та ухилялися від сплати штрафів.